Німеччина погодилася передати Україні важке озброєння для захисту від агресії Росії. Зокрема, українським збройним силам будуть поставлені зенітні самохідні установки «Гепард». Про це оголосила міністр оборони Німеччини Крістіни Ламбрехт 26 квітня під час зустрічі глав військових відомств країн-партнерів, присвяченій допомозі Україні, яка відбувається на авіабазі «Рамштайн» на заході Німеччини. Компанія-виробник вже отримала зелене світло на продаж модернізованих гепардів із колишнього арсеналу Бундесверу. Виробник має в своєму розпорядженні кілька десятків таких самохідок з розформованих підрозділів протиповітряної оборони сухопутних військ Бундесверу. Гепарди можуть бути задіяні для ураження наземних та повітряних цілей.